Незважаючи на труднощі у проведенні маршу гідності, даний захід в Одесі все ж таки відбувся. Учасники заходу зібралися біля пам'ятника Дюку. Звідти колоною вирушили до міської ради. Під час ходи люди в руках несли транспаранти і вигукували гасла. Бунтуй! Копай! Права не віддавай! За порядком під час проведення маршу гідності слідкували поліцейські. Їх було близько 300. Правоохоронці оточили колону і супроводжували її впродовж усього маршруту. Контролируется эта территория, где там будет проводиться этот марш, и чтобы избежать всяких эксцессов, полицейские переходим на усиленный режим, чтобы все прошло нормально и спокойно. Свою ходу учасники завершили мітингом. Всі бажаючі мали змогу висловитися в режимі вільного мікрофону. Марш за равенство не тільки для ЛГБТ, но і для всіх людей, яких ущемляють по тим чи іншим признакам. Це і люди з ограниченими можливостями, це і люди, принадлежащие к нацменьшинствам, к религиозным меньшинствам. То есть мы не выступаем только за свои права, мы выступаем за равные права для всех людей. Мы нацелены на то, чтобы с ними бороться, и мы нацелены на то, чтобы у нас в Украине ЛГБТ-люди были равны со всеми остальными. Зірвати марш гідності цього дня намагалися противники ЛГБТ-руху. Близько півтора десятка молодих людей спробували прорватися через кордон поліції, в результаті чого сталася сутичка. Хотим, чтобы такие марши проходили в Одессе. Понятно. Позор для Одессы. А позор для Украины. Пізніше правоохоронці затримали протестуючих проти цього заходу і доставили їх до місцевого райвідділу поліції. А учасникам маршу гідності вдалося закінчити запланований виступ. Сергій Козачинський, «Факти».